Головний редактор журналу «Автомір» Віталій Новак відвідав Тернопілля екстремальним автотуром. За три дні київський журналіст побачив найцікавіші місцини нашої області. Кременець, Вишнівець, Тернопіль, Борщів, Більче Золоте, Печера Вертеба, База над Стрипою, Бучицький район, Заліщицький район, село Добрівляне, Урочище Червоне, село Нирків, Джуринський водоспад і назад до Тернополя. Дорогами і бездоріжжям. Тернопільщина туристична очима київського журналіста, автолюбителя, екстремала Віталія Новака у його статті, що вийшла друком 17 квітня в журналі «Автомір» під знаком землі і води. Провівши дитинство на далекій півночі в сім'ї військового, він, журналіст з великим досвідом в автомобільній журналістиці, на телебаченні, радіо і пресі, любить мандрувати, пізнавати світ, апробовуючи машину і випробовуючи себе. Тернопілля сподобалося, вражень багато. Каже, обов'язково приїде ще і друзів привезе. Журинський водопад. Ми тут їздили кругами, каталися по окреслостях, заїжджали в якісь селища. Ну, нарешті ми доїхали сюди, і тепер я знаю, чого ми тут їздили. Бо це несподівано і це дуже файно. Видавництво «Бурда Україна» прислало подяку облдержадміністрації, Департаменту розвитку інфраструктури, транспорту і туризму за сприяння в організації маршруту по Тернопільській області. Натомість для нас стаття Віталія Новака про Тернопільщину у всеукраїнському журналі – добра популяризація наших туристичних шляхів.